Сына и Святого Духа, ныне по всем час и на век и вечный. Благословением самогутнего Бога, Отца и Сына и Святого Духа, та силою Святого Христа и смертью Господа нашего Иисуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляюся і освячуюся всі ці страви охопленням цієї освяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.